Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє. Мої вітання усім глядачам телеканалу «Чернівці». В студії Юлія Зотова. Найактуальніші новини. 16 травня підготували журналісти чернівецького репортера. Далі про головні події докладніше. Чернівецька поліція розслідує смертельну ДТП. Документальний фільм про вишиванки презентували у Чернівцях. Чернівчани взяли участь у бігу заради миру. Вночі 15 травня у Чернівцях на вулиці Героїв Майдану трапилась дорожньо-транспортна пригода, внаслідок якої загинув 59-річний чоловік. Про деталі пригоди та хід її розслідування журналістам розповів начальник відділу розслідувань ДТП слідчого управління Головного управління Національної поліції у Чернівецькій області Ігор Стахов. 21-річний водій, житель міста Чернівці, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, керуючи автомобілем марки «Мерседес-Бенц», рухаючись по вулиці Героїв Майдану з сторони площі Соборної в напрямку проспекту Незалежності, за перехрестям до вулиці Стружнецької, допустив наїзд на пішохода. Пішоходом оказався працівник фірми «Альфатер Чернівці», який знаходився на робочому місці, здійснював завантаження мусоробаку в службовий автомобіль «Альфатер». Внаслідок ДТП працівник «Альфатер» Чернівці загинув на місці. Після зіткнення водій «Мерседеса» втратив керування та зіткнувся з електричною опорою. Після приїзду правоохоронців було з'ясовано, що водій рухався із перевищеною швидкістю. Сам автомобіль зареєстрований на його батька. Наразі у поліції ведуться слідчі дії, які дадуть можливість оголосити підозру водієві. Там слідчим відділом розслідування дорожньо-транспортних пригод розпочато кримінальне провадження за статтею 206 частини 2 Кримінального кодексу України. На даний час з'ясовуються обставини, які мали місце, з'ясовується відеозйомка, вилучається з об'єктів, які знаходяться на території поблизу місця події, збираються інші обставини, працюється з допитуються свідки та учасники даної події. Якщо якісь питання. Петро Гайдащук, Руслан Коков, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Перед завтрашньою сесією міської ради депутатський корпус обговорив одне з ключових її питань – розподіл залишкових коштів міського бюджету 2015 року. Нагадаємо, вартість питання – трохи менше 200 мільйонів гривень. Загалом можна виділити три основні напрямки, за якими можуть піти гроші – проведення енергоаудиту приміщень, де розташовані міські комунальні установи, придбання спецтехніки для комунальних підприємств, проведення робіт у закладах культури або освіти. Ви, Богдан Іванович, кажете, а чому ми не робимо котельню? Не робимо смуги перешкод, робимо котельню в ліцеї. Ну як ці речі пов'язані? Давайте і це зробимо, і це зробимо. Хто ж каже, що не треба теплопостачання ліцею робити? Треба. Ну як це може бути пов'язано між собою? І це якраз той приклад, шановні колеги, от ми до цього підійдемо по використанню бюджетних коштів. Так може ми зробимо і смуги перешкод, щоб діти готувалися і може менше гинули на війні колись, і теплопостачання в ліцеї, а менше зробимо того, що там деякі депутати напланували собі на округах наробити, пофарбувати, побілити, щоб сподобатися виборцям. Бо ми маємо думати з вами за все місто, в першу чергу, за стратегічні речі. Свято Рогізнянська галушка вже вшосте зібрало родини Садгори на гостинне свято. Співи, танці, смачне пригощання і майже родинна атмосфера – все це у неділю мало місце біля клубу культури. Подробиці далі у сюжеті.
Музики, сонечко, ароматний запах домашніх наїдків та майже родинна атмосфера – ось невід'ємні атрибути традиційного свята «Рогізнянська галушка». Фестиваль «Рогізнянська галушка» проводиться вже вшосте. Ми, як громадська структура, громадська організація, беремо вперше участь як співорганізатори даного заходу. Це свято має свої традиції певні. От люди кожного року, як громада, самостійно збираються і проводять ось таке прекрасне чудове свято. Ви знаєте, Садгора в цілому одне велике таке от об'єднання, тому багато, дуже багато знайомих колег тут сьогодні присутні. Справді, де як не на святі, можна обговорити з сусідами останні новинки мікрорайону, побачити друзів дитинства і нахвалитися останніми успіхами дітей та онуків. До речі, приготування пригощення – це також ціла традиція. Майже усі продукти свого рогізнянського виробництва. Вони беруть, можна сказати, безпосередню участь у цьому конкурсі, тому що я їх готую до майбутнього життя. Вони теж рок за роком стають старшими і на крок ближче до того, що стануть майбутніми газдинями. Хтось любить чистити морковочку, хтось береться, мерщій береться за терочку, і от таким чином ми робимо розподіл дома роботи. Галушки роблять не каструлями, бочками. У кожної господині свої особливості приготування, які вона радо розповідає дітям, знову ж таки під час спільного приготування. Домашня, собственне производство, сама машинувала. У мене домохозяйство, 3 корови. Ми газдині рогізнянські. Для того, щоб запросити гостей, треба їх чимось пригостити. От для цього і варяться голубці, галушки, як ми їх називаємо на Рогізні. Галушки різні, традиційні і не зовсім традиційні. Вже чого газдиня нафантазує, того в ту галушку і покладе. Завжди з добром, з посмішкою, смакуйте, на здоров'я. Поки господині накривали на стіл, почесні гості свята зі сцени повідомили, що найближчим часом будуть виділені гроші з міського бюджету на побудову у мікрорайоні Рогізна нового клубу. Для нас це дуже важливе пріоритетне питання, тому що дуже часто багато зусиль і уваги сконцентровано в центрі. А насправді от мікрорайони, які колись були окремими населеними пунктами чи частинами міста віддалені, вони мають мати розвиватися абсолютно, скажімо так, самостійно і мати все необхідне для того, щоб тут вирувало життя. І культура, і спорт, і освіта, і все решта. І тому максимально треба наближати ці речі до людей. І маленькі, і великі гості свята хотіли спробувати якомога більше видів галушок. Тут було з чого вибирати. Голубці з морквою, м'ясом, вегетаріанські, печені, тушені, зі сметаною і різноманітними соусами. Пробували аж до самого вечора. Надія Величко, Денис Науменко, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». «Спадок нації» – документальний фільм про вишиванки, який зробили засновники цього тепер вже міжнародного свята, презентували у Чернівцях. Леся Воронюк, Олександр Ткаченко, десятки чернівчан та сотні українців по всьому світу розповіли про те, що вважають справжнім генетичним кодом українського народу – вишиту сорочку. На презентації побувала і наш кореспондент Надія Величко. «Що уродило, до зернини забрали. В травні я таки перевіз вишиванку з так званої Донецької Народної Республіки в Київ. Коли ополченці бачили рушники, вишиванки, вони їх просто розривали. Автори фільму не рахували, скільки сорочок, людей та історії було розказано в цьому фільмі. Вони збирали усе, що змогли знайти – пам'ятні розповіді, фотокартки, повідомлення в інтернеті. Власне, те, що пов'язане з автентичним українським вбранням – вишитою сорочкою. В цьому фільмі стає очевидним, що вишита сорочка є такою ніби живою і дуже часто виконує роль в нашому житті як ще одна людина, коли вона оберігає, надихає, коли вона може навіть врятувати чиєсь життя. На прем'єру «Спадку нації» чернівчани завітали також у вишиванках. Барвисті малюнки та яскраві кольори розповіли, що майже кожен візерунок, кожна дрібничка мають значення. Фільм, незважаючи на півторагодинну тривалість, не відпускає уваги глядачів від першого і до останнього кадру. Навряд чи хтось колись зможе зібрати таку енциклопедію вишиваних історій, як це зробили автори фільму. Вишиванки з
затоплених сіл Дніпра, Чорнобиля, зони АТО, німецьких та радянських концтаборів. Російська імператриця замовляла вишиванки у українських перших артелей майстринь. Борщівська вишивка чорним, що має містичну силу оберегу. І до кожної історії одна чи кілька вишитих сорочок, які були свідками саме тих подій. Ми дуже хотіли показати етнографічне різноманіття вишитих сорочок і якомога більше намагаємося привчати людей до гарного смаку у виборі вишиванок, тому що насправді це неймовірна потужна площина української культури і не завжди все обходиться тільки чорно-червоними орнаментами. Історій багато, і усі вони поєднуються одна з одною якимись спільними мотивами, зовсім як візерунок на вишиванках. Власне, фільм «Спадок нації» знімали у 6 країнах світу. Крім України, зйомки проводилися у Канаді, Німеччині, Італії, Об'єднаних Арабських Еміратах, також Росії. Тривав виробничий процес 9 місяців. Організатори сміються – своєрідна кіношна дитина. Далі ми плануємо дати йому повне кіношне життя. Це будуть прем'єри по різних містах України, як і в обласних центрах, так і маленьких містечках, селах, райцентрах. Також будуть покази за кордоном, особливо в тих країнах, де знімався фільм, також в інших. Уже є багато запитів на показ. Українська діаспора хоче бачити його, цей фільм, і хоче показати його тим народам, де вони проживають. Окрім того, паралельно ми будемо розсилати на кінофестивалі міжнародні для того, аби брати участь у кінозмаганнях, а з іншого боку, таким чином поширювати українську культуру через канали кінофестивалів. На телебаченні, а згодом і в інтернеті фільм «Спадок нації» з'явиться ближче до грудня. Тож, якщо у вас є можливість, спробуйте все-таки подивитися його в кінотеатрах нашої країни. Думаю, що ця історія про те, що не дождетесь. Надія Величко, Денис Науменко, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». У Чернівцях відбулась наймасштабніша IT-подія року. Конференція IT-вікенд зібрала IT-шників не тільки нашого міста, але й інших. На цьому заході побувала і моя колега Дар'я Товпіч. Далі її сюжет. Близько 5 років тому компанія SoftServe започаткувала серію конференцій IT Weekend. Ця подія відбувається не лише в Чернівцях, а й в тих містах, де компанія має девелоперські центри. Цього року серія конференцій IT Weekend стартувала саме з Чернівців. Щорічна конференція, яка збирає професіоналів своєї справи, кому це кожного разу обирається якась тема, тема цієї конференції WebUI. Приходять люди, яким цікава ця тема, які хочуть поспілкуватися з спікерами, дізнатися якусь нову інформацію, тому що зазвичай готуються теми, доповіді з новинками в IT, що можна навчитись новому і, звичайно, побути, це така платформа серед своїх, що можна прокачати свої скіли, скажімо так, айтішної мови. Під час конференції виступило 6 спікерів, з яких двоє чернівецьких. Інші спікери запрошені з різних міст України та один американець. Наша знімальна група поспілкувалася з кількома спікерами, які розповіли нам про свої доповіді. Темою є, я вибрала HTTP2, так як це достатньо глобальна тема, і вона є цікавою, і це грядуть нові зміни, тому вирішила таку тему взяти. Назва називається «Say hello to HTTP2». Це означає, що ми будемо ознайомлюватися і будемо думати про те, як адаптувати наші продукти до нового протоколу. Це нова технологія, апгрейд, верніше, старої, яка більше швидша. І для кінцевого користувача, для непрограміста, воно дасть швидкість і дасть швидкість, наприклад, брозання, там, переглядання, завантаження сторінок. Ідея в тому, щоб створити веб-сайт і зробити те ж саме, повторити той же самий функціонал в приложенні, яке запускається на iOS, Android, Windows Phone, на приложении, которое запускается у вас на компьютере, ноутбуке и на вашем планшете. Чтобы везде выглядело одинаково, работало одинаково, имело одинаковый функционал. Написал один раз, работает везде. Дар'я Товпіч, Анатолій Яроцький, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». У
Вихідними у Чернівцях відбувся триденний боксерський турнір першості спортивного клубу «Колізей Машзавод» на кубок Едуарда та Олександра Погодіних, який зібрав більше 80 спортсменів із України та за кордону. Більше про це дивіться далі. З нагоди 10 років існування спортивного клубу «Колізей Машзавод» та 25-ї річниці тренерської роботи Едуарда Погодіна, який разом із своїм сином Олександром сьогодні вже також тренером, пройшов 14-річний шлях від дитячого і юнацького боксу до престижної вікової групи «Еліта». Основний меседж цього турніру – ми цей турнір робимо для хлопців, для цих мальчишок, які люблять наш вид спорту – бокс. И только вот ради их горящих сердец, ради их горящих глаз, которые выходят в ринг и хотят выиграть, хотят победить и стать настоящими героями, стать настоящими воинами, мы и делаем этот турнир. Это в первую очередь. Участь у турнірі взяли 87 боксерів із західних регіонів України та Республіки Молдова. Вікові категорії спортсменів від 10 років і вище. Один із учасників турніру, Марко Мельник, займається боксом 3 роки. Хлопець розповідає про свої бої та мотивацію, яка веде його до перемоги. Що бокс – це сила та здоровий дух. І ще, щоб зуміти захистити себе в одних складних ситуаціях. В вибірковому бою вчора я боксував з більш таким сильним суперником, а сьогодні в фіналі я боксував з таким майже легким суперником, але він був трохи сильний, технічний. Мені цей важливий турнір, я хотів в ньому виграти, тому що цей турнір зробив мій тренер. І я не хотів його відвести, щоб в ньому програти. Якби я програв, би було мені недобре. Переможці турніру отримали ексклюзивні та оригінальні нагороди. Турнір такого рівня в Чернівцях проводиться вперше, але, як зазначають організатори, є плани зробити його щорічним. Ми зробили спеціальні персональні медалі під турнір, вони ексклюзивні, тільки на нашому турнірі. Так само зробили грамоти, подяки, щоб воно було ексклюзивно, щоб дітки заповнили, що саме вони були в Чернівцях. Они были на нашем турнире, у них осталась память на будущее. Мы надеемся, что он будет у нас постоянным, ежегодным. В мае мы будем приглашать, собирать всех лучших боксеров Украины и СНГ у нас здесь, в Чернівцях. Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Сотні чернівчан пробіглися вулицями нашого міста заради миру. У неділю 15 травня професіонали та аматори з бігу подолали символічні 2 милі на знак миру. Біг миру відбувається у Чернівцях вже втретє. Організатори кажуть, учасників було близько 1400. Коли робиш хороші справи, то сам Бог нам допомагає, те, щоб у дійсності декілька днів попередніх була прогнозована погана погода. Але бачимо, ми робимо хорошу справу, ми залучаємо людей до того, щоб вони гуртувалися і хочуть жити, пропагуючи мир, цим же самим пропагуючи здоровий спосіб життя. Тому сьогодні гарна погода, багато людей. Увага! Удачі! Так, правильно, треба підтримувати, дівчат. Бігали заради миру як представники краєвої влади, депутати, громадські та культурні діячі, так і прості чернівчани. Взяли участь і люди поважного віку, і найменші. Дуже задоволений. Я професійно займаюся тим спортом. Вчора виступав на обласних змаганнях. Сьогодні доводиться представляти свій університет. Емоції на висоті. Ми перше місце. Виграли ЧНУ. Це саме головне. Біг – це життя моєї молодості. Займався серйозно бігом на довгі дистанції. Зараз надалася така можливість згадати дитинство і молодість. І ось пробіг. Чуття чудове. Раджу всім пройти через це, бо словами не передати. Після забігу серед учасників розіграли цікаві призи, а 3 щасливчикам дісталися велосипеди. Надія Величко, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». У Чернівцях за бігом пам'яті вшанували загиблих прикордонників. Напередодні Дня прикордонника у Центральному парку імені Тараса Шевченка відбувся забіг пам'яті, якими учасники вшанували загиблих і зниклих безвісти прикордонників. Більше далі.
У суботу, напередодні Дня прикордонника, в Центральному парку імені Тараса Шевченка відбувся забіг пам'яті за участі військовослужбовців Чернівецького прикордонного загону, членів їх сімей, волонтерських організацій, небайдужих чернівчан. Державна прикордонна служба проводить захід, це забіг пам'яті військовослужбовців Державної прикордонної служби, які загинули в зоні проведення терористичної операції, а також при виконанні завдань по охороні державного кордону. З метою вшанування учасників, з метою вшанування загиблих. На захід завітав і Іван Гешко – український спортсмен, чемпіон світу та Європи з бігу. Ми повинні показувати приклад нашій молоді для того, щоб вона займалася спортом, адже спорт – це і здоров'я, а здоров'я – це і запорука усього успіху. По завершенню забігу начальник Чернівецького прикордонного загону разом з Іваном Гешком вручили переможцям та призерам змагань грамоти та подяки. Дар'я Товпіч, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Це всі новини на сьогодні. Більше новин можна знайти на офіційному сайті www.mtrk.com.ua. Тут же відбувається і онлайн-трансляція телеканалу «Чернівці». Крім того, заходьте на нашу сторінку у мережі Facebook. Я прощаюся з вами. Бережіть себе і до зустрічі.